Что ты сказал? Я не услышала. Вот его же он сказал. Этот клоун что-то мочит. Бубличная ночь с вечерним кварталом на дыхание сил. 31 грудня на 1+1. Свята, тільки перевірені традиції. Традиції не змінюються. А скільки ті години коштують? Ну то тихо будьте. Можете тихіше включити? Я зараз вам теж так скажу. Thank you.